поліція працює в активному режимі, не тільки під час локдауну, а під час святкових, під час свят. Працює в посиленому режимі. Що стосується локдауну, то і групи швидкого реагування, і дільничні офіцери поліції, з їх складу було додаткові складено наряди, мобільні групи, які працювали саме і працюють на даний час саме по лінії виявлення та додержання карантинних обмежень. Якщо ми візьмемо період з початку цього 2021 року, то співробітниками поліції було виявлено та складено 21 постанову про адміністративні правопорушення за статтею 44 прим. 3 частиною 2. Це порушення карантинних обмежень в частині неносіння або знаходження в громадських спорудах без засобів індивідуального захисту, тобто без захисних масок, які прикривали ніс та рот. А в яких саме закладах було найбільше порушників? Закладів було достатньо. Це були і магазини, і інші заклади загального масового користування. На вихідні і святкові дні, яких найбільше було виявлено правопорушень? Ну, я хочу зазначити, що таких надзвичайних ситуацій у нас під час святкових днів не трапилось, допущено не було. І масових, як такових, офіційних заходів не було в зв'язку з на даний час локдауном і карантином, запровадженням карантинних обмежень. Тому висловлюватись, що саме під час святкових заходів щось надзвичайне трапилось, то ні, такого не було. Але як і в інший час, так і під час святкових днів були виявлені і дрібні хуліганства, були виявлені і розпиття алкогольних напоїв, були виявлені і адміністративні правопорушення по лінії безпеки дорожнього руху. Тобто такі поточні правопорушення, які скоюються не тільки під час святкових заходів, але й в будні дні, як то кажуть. І їх кількість не зросла на ці дні? Ні, кількість не зросла. Якщо ми візьмемо період 19 діб січня, то поліцейськими було виявлено 112 адміністративних правопорушень, з яких і були виписані постанови штрафними санкціями, і були складені протоколи про адміністративні правопорушення з направленням до суду для вирішення питання згідно законодавства. І в цьому ж числі були постанови за носіння, за порушення носіння масок. Це в тому ж числі. Так. Це загальна цифра, яку було складено поліцейськими за всіма статтями. Давайте трошки повернемося до локдауну і до карантину. Як діють працівники поліції? Як виходять на рейси? Скільки груп? Група швидкого реагування і дільничні офіцери поліції, вони працюють цілодобово. І в тому числі перевіряються як і у денний, так і у нічний час. І ті заклади, які мають бути зачинені або працювати тільки на доставку. Ці заклади на території Южненської громади перевіряються щодня і перевіряються щовечора, і так само і у нічний час. Перевіряються ті заклади, які до карантинних обмежень працювали в нічний час. Групи працюють постійно. Немає такого графіку, щоб вони виходили там о 9 і закінчували об 11. Ні. Щодня, щоночі вони працюють і в будь-який час можуть перевірити, як працюючі заклади на виявлення карантинних обмежень і на виявлення
громадян, які не дотримуються цих обмежень, так і непрацюючі заклади, які дотримуються саме цих карантинних заходів. Часто виникає питання, хто саме може накладати штраф. І є таке непорозуміння, різні думки, чи це мають робити представники органів влади, чи тільки поліція. Оце питання, будь ласка, розкажіть. Дивіться, за частиною 2 статті 44 прим. 3, це за неносіння або неправильне носіння засобів індивідуального захисту, поліцейські можуть на місці виносити постанову про адміністративне правопорушення з винесенням штрафних санкцій у сумі 170 гривень. За частиною 1 статті 44 прим. 3 це інші порушення карантинних вимог, які викладені в постанові 1236, постанова Кабінету міністрів України від 9 грудня 2020 року. В ній прописані інші обмеження. Поліцейські виносять протокол, заповнюють протокол, а формують адміністративну справу і надсилають її до суду. І вже суд приймає рішення за частиною першою за даною статтею. Тобто це функція саме поліції. Органи місцевої влади не мають права вийти там, наприклад, з якоюсь комісією і накладати штрафи, складати самостійно, я маю на увазі. Держпродслужба може також складати, виявляти і складати постанови. І іноді ми спільно працюємо в загальних групах разом. Виходимо на перевірки об'єктів і торговлі, перевіряємо інші заклади. Але в цих групах постійно є поліцейські, які такою прямою функцією є саме виявлення і складання постанов і протоколів про адміністративні правопорушення.